9 канал знову просить про допомогу для дитини. Цього разу історія маленької Саші. У 2,5 рочки дитині поставили діагноз – двостороння сенсоневральна глухота. Минув рік, дівчинка постійно зі слуховими апаратами, які мало що дають. Саша ходить до садочка, захоплюється задачками на логіку, але не говорить. У неї зараз є дві дороги. Якщо до 4 років їй зроблять операцію по відновленню слуху, вона навчиться говорити, піде до школи, а далі – до університету. Якщо ж батьки не встигнуть зібрати кошти, на жаль, прогноз невтішний. Про те, як кожному стати героєм та допомогти Саші відновити слух, розкаже Аліна Елєфтєрова. Олександра зараз реагує тільки на голос матері. Всі інші звуки вона сприймає як фоновий шум. Друзі, батько. Між нею та світом звуків не проникна стіна. Навіть сильні слухові апарати не дозволяють повністю подолати цей бар'єр. Родилась Саша вполне обычно, без осложнений. Ближе к 2 годам мы начали понимать, что какие-то проблемы есть. То есть Саша перестала лепетать, стала просто шевелить губами. В основном реагирует только на голос мамы. На мой уже с трудом. Если видит губы, тогда читает с губ. Операцію з відновлення слуху лікарі рекомендують зробити до 4 років. Тоді у Саші буде шанс навчитися говорити та нормально сприймати звуки. Якщо ж затягнути, прогноз, на жаль, невтішний. На розумові здібності це не вплине, однак навчитися говорити та чути навколишній світ дівчинка навряд чи зможе. Вона у нас дуже любить збирати пазли, рисувати. Логічні ігри у нас, вона прям дуже захоплює, що в них грають. Готовить она у нас любит, очень. Она бывает сама даже вот утром просыпается, идет на кухню, открывает холодильник. Вот когда шумно, ей очень тяжело распознать вот голос. Сума, яку треба зібрати – 756 тисяч гривень. 200 вже є. Залишилось трохи більше 500. Для Дніпра – цілком підйомна сума. Лише не купити на тижні дорогу каву, пляшку вина, солодощі або інші необов'язкові дрібниці. Операцію будуть робити в Києві. Номери карток для грошового переводу ви бачите на своїх екранах. Декілька гривень і справді можуть сильно змінити чиєсь життя. Даже если мы сделаем на одно ушко, у нее уже будет шанс слышать. Если мы сделаем после 4 лет, то реабилитация будет сложнее, будет дольше проходить обучение. То есть ребенок должен научиться слышать после операции. Аліна Елєфтєрова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.